З нами на зв'язку Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі. Пані Анна, вітаю, радий вас бачити. Дякую за запрошення. Я вас теж дякую, що знайшли час і можливість зранку поговорити. Ну що, росіяни запустили більше 30 безпілотників, і з тих новин, які ми бачимо, я їх щойно озвучувала, все летіло на столицю. Давайте проаналізуємо цю атаку і чому саме Київ під ударом. Так, ну давайте так, ми припускаємо, ми ж достеменно не знаємо, які цілі переслідували росіяни. Різні моніторингні пабліки повідомляли, що там на заході Києва, там Броварський район, Київщина, Броварський район, а потім Вишгород, напрямку Житомирщини. Ми не знаємо, чи саме Київ, чи саме Київська область, чи, можливо, Житомирська область була ціллю. Але дійсно під 40 штук називалося Київською міською військовою адміністрацією. Запустилися безпілотників, все обійшлося без жертв, окрім тієї єдиної пожежі, яку ви тільки що показували у своїх кадрах. Як варіант, це може бути перше. Вони вирішили зекономити ракети і дешевим засобом вразити якусь ціль, бо вартість, ну, називається вартість безпілотника, такого орієнтовно 170-200 тисяч доларів. Можливо, трішечки більше, можливо, трішечки менше. Точно не мільйони доларів. В принципі, можна зекономити. Окей, спробували. Як інший варіант, це може бути виключно розвідувальна мета. Політали, подивилися, все, що собі потрібно або максимально до того зафіксували, а потім, можливо, я припускаю, можуть бути і ракетні удари. Ми не знаємо, яка мета була у росіян, чи досягнули вони зараз на цьому етапі, чи потрібна повторна атака дронами, щоб щось перевірити ще більше. Але ось таким чином, я думаю, події відбувалися. Ну, те, що і Плетенчук вчора говорив з приводу того, що найближчим часом очікуємо на атаку, погоджуюсь з вами, ми не знаємо, чи це вона була, чи це вона ще й далі буде. Ну, з того, що яка кількість залізяча летіла, з сили і запаси у Російської Федерації є станом на зараз, ну, на кінець літа фактично, як ви їх оцінюєте зараз? Ну, звісно, що є. Дивіться, вони мають можливість виготовляти ці безпілотники, там безліч комплектуючих західних, європейські, американські. Є можливо обходити санкції. Так, з кожним разом все важче. Навіть диктатор Путін заявив, що у нас там все розвивається, там експорт, імпорт, але зайвих грошей немає. Так, тяжко, але на війну вони гроші знайдуть. Ми з вами постійно про це говоримо. Якщо буде потреба, заберуть десь в Улан-Удэ, десь в Мурманську, обріжуть якусь соціальну програму, охорону здоров'я, лікування онкології і так далі, але відправлять на війну. Тому розраховувати, що військова галузь Російської Федерації, вона стагнує, ну, це неправильно. Так, економіка загалом стагнує, але на військо вони гроші завжди знайдуть, тим паче на виготовлення безпілотних. Та Алабуга, локація 1500 кілометрів майже від України, Татарстан, і повідомлялося про інші локації, які вони мають на меті робити. Тобто поки що програма в них газує, перепрошую, але дійсно так і є. Пане Іване, якщо говорити про цілі росіян, чи можна виділити зараз, що це там енергетика, так, конкретно об'єкти енергетики, або це аеродроми, якщо ми говоримо про F-16, які ми очікуємо, чи є якась конкретна зараз ціль, знову ж таки, станом на зараз, фактично на серпень, у росіян по чому бити? Дивіться, цілий багато залежить від ресурсів, які в них є, щоб бити. Дивіться, правильно кажете, інфраструктура. Ця ціль, вона нікуди не дівалася. Що роблять росіяни? Вони зараз очікують, поки Україна максимально відновиться, а потім, наприклад, протягом місяця-двох знову ударить по інфраструктурі. Тобто це таке гра на виснаження. Ми так само робимо з росіянами, з російськими НПЗ. Наприклад, якщо не помиляюся, це Рязанський НПЗ був. Вдарили в лютому, почекали потім, поки росіяни відновляться, вдарили в травні, потім почекали, коли вони відновляться, вдарили вже в липні. Тобто ось така тактика на виснаження. Тому я думаю, що росіяни чекають, поки ДТЕК і різні компанії відновлять свої ТЕЦ або інші там генерації, щоб потім по них повторно вдарити. Це одна складова. Військова складова. Дійсно, вони постійно розвідують, де знаходиться українська техніка, амуніція, боєприпаси, де виробництво, де склади західної техніки, озброєння. Що вони не можуть дотягнутися, до чого? Це виготовлення FPV-дронів. Коли дійсно держава проголосила на, ну, це банально, таким простими словами, базовими, я кажу, виготовлення безпілотників на кожному дворі, як свого часу в Болгарії варили зубну пасту на кожному дворі, так і у нас. Тому немає єдиного якогось великого цеху, ангару, де ті безпілотники робляться, FPV-дрони. Тому це важко влучити. А ось дрони, які Deep Strike роблять, 1000 плюс 300 кілометрів.
1300 плюс кілометрів. Це є ціллю. Виготовлення власних боєприпасів, ракет теж є ціллю. Командування теж ніхто не відміняв. І, до речі, останнє скажу, тактика росіян, вона більше схожа на хамасівську. Тобто, що вони роблять? Вони роблять удар спочатку. Ну, це більше стосується прифронтових регіонів і прикордонних. Безпілотник російський слідкує, коригує удар. Ракета російська «Іскандер» прилітає, влучає в локацію. Потім безпілотник залишається на місці. Чекають, поки приїдуть рятівники, пожежники, швидкі. І потім повторний удар. Тобто, це дійсно тактика хамасу. Є вже повідомлення від повітряних сил. Зараз я його зачитаю і побачимо, що тут свіженьке. Значить, сьогодні, в ніч на 31 липня, ворог атакував Україну керовану авіаційною ракетою Х-59. Значить, звідки? З окупованої Херсонщини. І 89 ударних безпілотників станом на сьогодні було запущено. Значить, це Єйськ, це Сеща, це Курськ, Приморсько-Ахтарське. Ну, і пишуть про те, що основний напрямок удару – це Київщина, так як ми з вами, пане Іване, говоримо. Цю наймасованішу атаку, власне, порівнюють із такою за кількістю шахедів, яка була в новорічну ніч 1 січня 2024 року. Як тоді, так і сьогодні, додають повітряні сили, українська протиповітряна оборона вистояла і відбила масовану атаку ворожих безпілотників. І найголовніша новина – це те, що з 89 ударних безпілотників, власне, підрозділи повітряних сил збили усі 89. Тут, звісно, треба подякувати усім причетним, усім, хто не спав цієї ночі і так відважно відпрацював. Тому дякуємо, власне, нашим військовим. Ну, бачите, це рахує така, як була на новорічна ніч і зараз. Тобто вони ідентичні, вочевидь. Так, дійсно, це схоже, але ще раз, цілі, можливо, різні. Можливо, тоді, ну, саме новорічна ніч, покошмарити, а зараз, ну, я впевнений, що це не була суто терористична мета, тут була суто військова, дотягнутися до тих цілей, які їх цікавили. Ще раз, або це виробництво, те, що ми з вами називали, або це розвідування. Розвідування, з'ясування, де ці безпілотники будуть збиватися, фіксування цих точок, де з ними переривається зв'язок. Окремі безпілотники несуть на собі різну спостережну апаратуру, вона теж фіксує перед збиттями, хто їх збив, що їх збило, які локації. Потім це все наноситься на мапу для подальших ударів. Я не хочу наврочити, але можна очікувати, наприклад, найближчими днями масованого удару, бо цей удар міг тільки бути розвідувальним. Розвідали, зрозуміли, де українці ховають ППО своє, де більше збиваються, тому треба обходити ці локації і бити там іншими засобами. Так, давайте говорити про те, яка ситуація зараз на фронті. Ми бачимо останніми днями, і ви, мабуть, теж читаєте зведення про те, що неспокійно і нестабільно, власне, напрямок Покровський, ми про нього говоримо в ефірах. Як би ви оцінили зараз ситуацію на фронті? Завдяки чому, власне, ворогові вдається просуватися і які успіхи він має? Дивіться, от станом на вчора, в часу Міярі просувань немає, в Торецьку немає просувань, але за минулий тиждень орієнтовно 30 квадратних кілометрів території України ми втратили контроль, і цей контроль отримали росіяни. Тобто це треба розуміти щодо цього поступового наступу, який росіяни зараз впроваджують. Життя. Причому самі росіяни, вони в шоці, дійсно в шоці, що від того, наскільки довго відбувається цей наступ. Тобто, я нагадаю, він почався в жовтні 23-го року, коли закінчився невдалий, на жаль, український контрнаступ, було зроблено по можливості все, що можливо і неможливо, але вийшло так, як вийшло. І от росіяни взяли ініціативу, і був такий розрахунок, приблизно, звісно, я там дотримуюся такої думки, що десь до березня місяця, звісно, з поправкою на путінські вибори, можливо, до травня місяця, але потім треба зменшувати інтенсивність бойових дій для переоснащення, навчання, поповнення, але вони це не роблять, вони навпаки ще посилюють свій наступ, і російські воєнкори, вони в ужасі, кажуть, як так, ну як можна наступати, все знесилено, останніми ресурсами досягаються якісь там
просування 100-200 метрів, і вони самі не знають, до чого це може призвести. Вони навіть не зможуть спрогнозувати. Тобто кажуть, що знесилення таке велике, чим завершиться, ніхто не знає. Або там нашим великим просуванням, або нашим великим падінням. Тобто ще раз, не можна передбачити. Що у нас є ще дві такі локації, вони вже декілька тижнів називаються, але треба ще раз нагадати. Це Харківська область, північ, і це Запорізька область, Токмак, в напрямку Роботино, де орієнтовно скупчення є російських військ, під 90 тисяч російських військовослужбовців, всіх. Тому ми припускаємо, що дійсно Запорізький напрямок буде ще гарячішим, і Харківська область, посилення наступу Російської Федерації, верніше не наступу, а зупинки наступальних дій українців, які мають дійсно певні здобутки в Бовчанську, але росіянам треба це загасити, і ось вони перекидають додаткові сили, і морська піхота там Тихоокеанського флоту, і кадирівці, тобто мають на меті зупинити просування українців. Як ви вважаєте, до кінця літа чи можуть якось змінитися плани Путіна в швидкості просування і так далі, і в задіянні ресурсу? Я маю на увазі, от напередодні переговорів, так, про які зараз всі говорять, і Зеленський називає вже конкретні дати, коли буде підготовлений оцей мирний план. Вочевидь, до цього мирного плану готується якось і Путін. Чи може його якось підготовка бути проявлена от саме на полі бою? Він же захоче довести усьому світові, що він не переможний, і в нього свої, власне, плани мирні, так звані. 100%. Дивіться, 100%. Ті населені пункти, про які ми говоримо, я постійно про це наголошую ще раз. Це тільки автобусні зупинки на шляху росіян до виходу на адмінмежі Донецької області. Це зрозуміло. Це така теж буде проміжна зупинка, така велика, але проміжна, тим не менш. Всі ці здобутки, які зараз російська армія хоче отримати на українських фронтах, це все заділи на мирні перемовини. Тобто база така. Мирні перемовини починаються з врахування того, що росіяни вже захопили. Тобто там, де валяється нога російського вояки, то вже вважається ісконно руськими землями, і вони взагалі проговоренню не підлягають. Тобто все, реалії на землі, вони це так називають. Можливо, єдиний варіант, що якоюсь територією, я припускаю, росіяни зможуть поторгуватися, оскільки вони захоплять собі, передбачають там 40 кілометрів квадратних на попередньому тижні, на цьому, на наступному, до листопада. Вони там можуть там вийти на адмінмежі Донецької області, можливо, ще, не дай Боже, просунутися далі. А решту територій вони можуть вже, знаєте, так: окей, українці, ми готові тут вам передати як жест доброї волі, але за рахунок того, що ви повинні визнати Крим, Донецьк, Луганськ ісконно руськими землями, тобто взагалі не претендувати на них. І, можливо, я пропускаю, окремі західні країни будуть підштовхувати Україну. Та давайте погоджуйтесь, бачите, вам повертають тут, а ви визнаваєте вже, яка різниця. Тобто це елемент торгів. А це окремі західні країни, ви говорите, прогнозуєте, будуть підштовхувати, чи всі, якщо можна так сказати? Ну, реально може бути така історія, що всі. Навіть ті, які нас повністю підтримують, бо є в тому західних країн фінансово, в першу чергу, бо це війна, не їхня. Ми намагаємося показати, що це може бути у вас, але давай так, війна йде в нас, в них зараз що? Сезон відпусток, вони там, а хто ще не поїхав на море, планують, поїдемо на море, хто на морі, я повернуся, можливо, там друга відпустка, війна відбувається виключно у нас. І вони заморилися вже фінансувати, вони, як кажуть, не бачать ні кінця, ні краю цій війні. Тому я припускаю, що якщо питання поставиться руба, так, от мирні перемовини, от ми вам це, українці, повертаємо і зупиняємо війну, то я думаю, що багато країн, можливо, навіть і Німеччина, можливо, навіть і Великобританія, скажуть: так, українці, давайте погоджуйтеся, далі будемо розбиратися вже. Ну, пане Івана, що робити нам? В разі, якщо ось все піде за таким сценарієм, як ви говорите, якою має бути наша позиція і з чим ми будемо виходити до світу? Дивіться, в першу чергу ми не повинні називати мирний план планом Зеленського. Я поясню, чому. Тому що там різні ставлення до президента, окей, ми не проговорюємо. Росіяни навіть не дивляться на цей план. Ну, ми постійно з вами говоримо. Уявіть собі, коли нам кажуть мирний план Путіна. Слухайте, ми навіть його читати не будемо, одразу в корзину і все, до побачення. Так само і росіяни. Тобто це не сприяє будь-якому початку мирних перемовин. Тому це буде переформатовано в якусь, не знаю, там мирний план там західної півкулі, наприклад, там пропозиція. Пан Кулєба не дарма поїхав до Китаю, бо Китай це єдина країна, яка може гарантувати виконання Російською Федерацією
тих зобов'язань, які Росія на себе візьме. І багато західних аналітиків, з якими я спілкуюся, це, звісно, приватна думка, жоден з них не каже це офіційно. Ця історія, ця війна і результати можуть бути дуже гіркою пілюлею для України, втрата території. Ну, ми всі чудово розуміємо, що військовим шляхом ми зараз повернути не можемо. Ми бачимо забезпечення, ми бачимо, що літаки F-16 десь в по дорозі до України, але і на шляху до України, так само як і Україна на шляху до альянсу. Де той шлях? Що там за перепони? Що там за через перепони ніхто не знає. Боєприпаси їдуть повільно, техніка повільно їде. Тому ще раз, військовим шляхом повернути вкрай складно, виключно дипломатичним, але тільки частину території, як на мене. Угу. А їдуть повільно, дають нам повільно, ну це цілеспрямовано, так? Це не те, що через там певні затримки і так далі. З усього, так. Можемо припустити, що світ, не те, що припустити, а констатувати, що враховуючи ці фактори, можна говорити, що світ досі боїться Російську Федерацію. Світ загалом. Угу. Так, дивіться, на жаль, світові лідери, вони... Багато класні оратори, вони класні політики, вони там спілкуються наживо, вони з людьми, вони створили під своїм керуванням класне суспільство. Нам подобається, що як там працює закон, який там добробут західних країн. Так, зрозуміло, не всюди є там виключено, є там класні країни, є там не дуже класні країни, маю на увазі з економічної частини. Але коли починається бійка, треба знімати окуляри і влазити в бійку. Вони не бажають знімати окуляри, вони хочуть, щоб ця бійка залишилася виключно на території України. Якщо ми кажемо про Російську Федерацію, чому бояться її подолати, Сполучені Штати дуже капітально, катастрофічно бояться появи такої ситуації, як було в 91-му році, коли одна велика країна, Радянський Союз, розпалася на 15 країн, і американцям ледь-ледь вдалося втримати ядерний арсенал, щоб він не розтягнувся по всій земній кулі, втримати арсенал, скільки це можливо, з конвенційного озброєння, танки, літаки. І вони зараз собі уявляють, що якщо Російська Федерація розвалюється, то близькосхідні там терористичні груповання просто спробують за кеш придбати ядерні боєголовки, розтягнути з Російської Федерації, і ніхто потім не страхований, щоб ці ядерні боєголовки не з'явилися десь на Манхеттені у вигляді брудної ядерної бомби. Ось саме цього бояться американці, тому вони хочуть, щоб Росія програла, але от так обережно не розвалилася. Можна порівняти з сараєм, щоб все там от так закінчилося в тих стінах, щоб покрівля не впала, якісь там надзвичайні дії, якісь наслідки їх взагалі не влаштовують. А ви можете припустити, пане Іване, що Російська Федерація зараз, щоб вони там не заявляли, а потім, коли дійде до справи, вони не погодяться ні на які переговори? Ну, я бачу, що зараз економічно їм складно. В військовому плані, ми з вами казали, вони будуть посилюватися, в них і... Хто ж там сказав? Десь українська сторона. А, пан Сирський казав, що збільшилася кількість танків, БМП, всього-всього-всього. Але економічно. Ми бачимо, що запроваджується мораторій найближчим часом на експорт нафтопродуктів за кордон. Бензину на всіх не вистачає. Гуртові ціни на нафтопродукти починають лізти вгору. Це раз. Починають показувати, є світлини, багато світлин і на російських пабліках про пусті полки на... в супермаркетах Російської Федерації через саме антимігрантську політику Російської Федерації. Ми бачимо звернення від російських силовиків, що 150 тисяч особового складу не вистачає в російській поліції по всіх регіонах. А ми ж з вами знаємо, природа не терпить, якщо правильно казати, перепрошую, пустоти. То вона не сприймається. І там, де з'являється певна пустота, де немає силовиків, з'являється криміналітет. І зараз криміналітет починає домінувати в прифронтових регіонах. Курськ, Білгород, Брянськ. І це дійсно тисне на Кремль. Ну і що? Ну, Путін, я думаю, що зможе цим впоратись в разі чого. Ну, вийде, скаже там чергову заяву. А якби вони там не противились, то все одно ми ж знаємо, що вони можуть противитись тільки на кухнях в себе. Ну, більшість. Так, противитися так. Я абсолютно з вами погоджуюся, але є оточення. І дивіться, тотальна ж мобілізація не оголошена. Російські економісти, вони, та, в першу чергу, Максим Орєшкін, це був радником президента Путіна, диктатора Путіна. Зараз
якщо не помиляюся, міністр економічного розвитку. Він один з тих людей, про якого каже, що він проти тотальної мобілізації. Каже, економіка ляже, просто ляже, ми її не втримаємо. І може бути така історія, що військовий цей колос, він ого, який масивний, але глиняні ніжки у вигляді економіки і може все зруйнувати, як Радянський Союз свого часу. Так, як там військо було, мама дорога, велика, а економіка маленька. Ну, дай Бог так і станеться. Іван, дякую вам дуже за аналітику вашу, за інформацію. Дякую вам, дякую. Іван Ступак був з нами на зв'язку, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.